серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Я обіцяю, слово тримаю. Повернулися ми, прямий ефір 24-го. Ірина Узлова продовжує для вас працювати. Друзі, стало відомо, що сили протиповітряної оборони, за що ми їм дуже-дуже дякуємо, в ніч на 5 січня збили 21 із 29 запущених безпілотників типу «Шахет», які росіяни запускали на наші голови. Росіяни атакували двома хвилями з району Приморсько-Ахтарська та Кримського мису Чауда. Дрони збивали в межах Миколаївської, нагадаю, Херсонської, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської та Хмельницької областей. Переважно більшість знищили мобільні вогневі групи, озброєні кулеметами і ПЗРК. Звітують наші повітряні сили. Нагадаю, що ворог у чергове не дав спокійно спати Україні. Російські терористи гатили, випускали по нас шахеди. Як бачимо, майже 30 дронів було запущено по різних напрямках, в основному центральні, північні та й до західних долітало областей. Ворог атакує повсюди. Над Черкащиною збито було 5 шахедів, зокрема, внаслідок падіння уламків є пошкодження ЛЕП. Окупанти атакували і Черкаську область. І ось бачимо, що ось такі наслідки ворожої атаки. Атакували також Південь. І, як розповідала керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, агресор запускав дійсно дрони камікадзе двома хвилями. Українські захисники в зоні відповідальності ОК «Південь» знищили щонайменше 10 шахедів, 4 на Херсонщині та Дніпропетровщині, по одному на Кіровоградщині та Миколаївщині. Ворог атакував сільськогосподарські об'єкти, ангари з зерном, іншу інфраструктуру в селах, зокрема будинки культури. Знову дуже воєнні цілі. За попередньою інформацією, внаслідок нічної атаки є, на превеликий жаль, поранені. Голова Дніпропетровської ОВА зазначив, що в межах області було збито 6 шахедів, всі над Криворізьким районом. Лисак додав, очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, що уламки впали на територію підприємства, що не працює. На щастя, ніхто не постраждав. Росія готує новий наступ під Харковом. У розвідці повідомили дату і напрямок, пише про це видання «The Telegraph». Західні аналітики кажуть, на лінії фронту мало що змінилося, оскільки російські війська лише атакували. 15 січня 2024 року Росія може розпочати новий наступ під Харковом. Російська армія готується до масштабної атаки на Куп'янськ та прилеглі території. Як повідомляє видання «The Telegraph» з посиланням на джерела, що місцеві підрозділи військової розвідки вважають, російські війська можуть посилити повітряні атаки цими вихідними 7 січня. Співрозмовник видання додав, що сухопутний наступ може розпочатися вже 15 січня, і російські та українські війська борються за кращі позиції вздовж лінії фронту, яка охоплює села Куп'янськ, Сватове та Креміна неподалік від кордону Харківської області. Москва зосередила свої ресурси в цьому районі, намагаючись наступати на контрольовані Україною міста Креміна та Лиман, які були окуповані російськими військами, доки Київ не розпочав блискавичний контрнаступ у вересні 2022 року. Західні аналітики кажуть, що на лінії фронту мало що змінилося, оскільки російські війська лише атакували, але нічого в них з того особливо не виходило. Але ми знаємо, що наші північні і північно-східні рубежі захищені. Ми працювали теж, ми не сиділи склавши руки над розбудовою фортифікаційних споруд, лінії оборони. Тому хай вони собі, звісно, там плани будують. Звісно, росіяни ні про які плани не говорять, вони їх не підтверджують. Але ми знаємо, що саме на Куп'янському напрямку завжди гаряче. Вони намагаються повернути там уже півтора року втрачені позиції. В них, як завжди, нічого з того не виходить. Оцінила зміни та ситуацію на лінії фронту і британська розвідка за останній тиждень. Проаналізували, що ж відбувається. Зокрема, як пишуть британські розвідники, минулого тижня наземні бої в Україні, як і раніше, характеризувалися або статично лінією фронту, або дуже поступовим локальним просуванням російських військ на ключових ділянках. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у Твіттері. Як наголошується в зведенні, на півночі в районі Куп'янська західна група військ Росії продовжує проводити великомасштабну, але безрезультатну наступальну операцію. Крім того, на півночі Донецької області Україна зберегла стабільну лінію фронту перед невеликими російськими атаками в районі Бахмута. За даними британської розвідки, продовжуються активні бої за Авдіївку, тоді як російські війська закріпили успіхи, досягнуті наприкінці грудня 2023 року навколо Мар'їнки, де вони нарешті просунулися після того, як вони повністю її стерли з лиця землі, як вони і інші міста невеликі, де їм вдалося десь просунутися, але перед тим все стерти. Ось такі вони завоювання випаленої землі.
Просунулись там вони до західної околиці міста після 9 років боїв. В цьому районі слушно зауважує британська розвідка. На півдні України російські повітряно-десантні війська швидше за все досягли мінімального прогресу в новій спробі вибити український плацдар на східному березі Дніпра в районі села Кринки, зазначають Міноборони Британії. Мобілізація, друзі. Нагадаю, що сьогодні другий день, як будуть в закритому режимі представники Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також представники наших оборонних відомств будуть обговорювати новий законопроєкт про мобілізацію, який надійшов до парламенту від уряду 25-26 грудня минулого року. Залужний був жорстко проти. Що відбувалося на першому засіданні Комітету Ради по законопроєкту про мобілізацію, дізнавалися наші колеги з видання New Voice. Зокрема, з їхніми інсайдерськими даними, про що йшлося на першому обговоренні законопроєкту про мобілізацію на засіданні Комітету з нацбезпеки Верховної Ради України, парламентський комітет разом із керівництвом Збройних сил України та Міноборони у 4 січня, напередодні в четвер, почав розгляд цього урядового законопроєкту про мобілізацію. Називається він повністю про вдосконалення мобілізації та військового обліку. І джерела видання New Voice серед учасників засідання повідомили, що народні депутати і військове керівництво вже почали обговорювати можливі правки щодо найбільш спірних норм законопроєкту. Ну, як каже народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко, зокрема і в нашому ефірі напередодні, що там фактично майже чи не до кожної сторінки є питання і до кожної позиції 75 і більше сторінок налічує цей законопроєкт. Були дуже емоційні обговорення, розповідає один ще з народних депутатів. І щодо норм по інвалідності, в запропонованому документі є норма про мобілізацію осіб з третьої групи інвалідності, зокрема. І щодо електронних повісток. Ми питали, чому цю норму внесли і навіщо, наприклад, як буде вручатися електронна повістка, як вони бачать створення такого електронного кабінету. З деякими зауваженнями нашими вже погоджуються, говорять народні обранці. За словами іншого співрозмовника НВ в комітеті, головнокомандувач Валерій Залужний з деякими запропонованими нормами жорстко не погоджувався. Він виступив проти норми про залучення до армії ув'язнених і судимих. Він каже, армія – це що, для поганих людей? Це не так. Але він також сказав, мені треба люди. Росіяни вже призвали 400 тисяч і на червень готують ще декілька сотень тисяч до 400. Ким мені воювати, питав Залужний. Або звертатись до світу і там просити людей, або вийдіть воюйте, якщо не забезпечите. Ну, дійсно, а ми розуміємо, що після псевдовиборів Путіна 17 березня там не тільки 400 тисяч, там, певно, і мільйон зберуть. Він закрутить ці гайки, які без того ніхто не розкручував. Залужний говорив, розповідає нардеп, що кожне життя будуть намагатися зберегти на кожного призваного по 80 днів навчання буде, але дайте мені людей, переповідає слова головнокомандувача співрозмовник New Voice. Ще один співрозмовник видання додав, що на комітеті також були присутні міністр освіти та науки Оксан Лісовий, голова Нацполіції Іван Вигівський, міністр Кабміну Олег Немчинов. Вони просили не приймати в такому вигляді законопроєкт, просили щодо мобілізації вчителів, поліцейських, зокрема. А коли їх питали, чи підтримували вони документ, чи голосували на Кабміні, вони сказали, що так, але, мовляв, іншого виходу не було, а сам документ вони не бачили. Ну, прекрасно просто. Також цей співрозмовник додав, що міністр оборони налаштований на те, аби документ був винесений в тому вигляді, як є зараз. Він каже, треба виносити в зал, бо в комітеті, окрім славнозвісної, сумнозвісної Безуглої, ніхто не хоче розробляти нову версію документа, зазначив співрозмовник. І за словами ще одного джерела в комітеті, нардепи від «Слуги народу» зараз хочуть домовитися, щоб створити новий комітетський законопроєкт. Позиція, ну так, у нас ж так багато часу. Позиція іншої частини депутатів, щоб у документ були внесені зміни, Кабмін сам вніс оновлену версію з правками, розповідає депутат, а не перекладає відповідальність на парламент один на одного. Планується, що засідання комітету триватиме до суботи включно. Я нагадаю, що ми теж за ним пильно стежимо. Ну і зараз це і не лише питання, а й те, який там наступ готує Росія на Харків. Ми будемо говорити просто зараз. І Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, давно не бачилися, дуже рада вас бачити. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас навсім. Дякую. Дякую, пане Тарасе. Ну так щось виглядає, що в нас ще років 10 ми людей можемо мобілізовувати. В нас ж немає зараз ні активної гарячої лінії фронту. Часу в нас багато. Та й Росія ось 400 тисяч зібрала і ще готує, та, як каже Залужний, 400 тисяч. І питає, ким мені воювати? А ким йому дійсно воювати? І що на загал відбувається? Що це за перекладення відповідальності? Ось такі непорозуміння, що права рука не знає, що робить ліва. Суспільство врешті теж стурбоване, не знає, що
йому робити, до чого готуватися. Як ви бачите зараз ті мобілізаційні законодавчі моменти і нюанси, і як би нам так зробити, щоб вони пройшли якомога ефективніше і якомога менш болісно? Ну, насправді, мені здається, що найбільш головною проблемою в цьому процесі, який зараз відбувається, так, в обговоренні нової законодавчої ініціативи, яка стосується мобілізації, і, зрештою, в організаційних моментах попередньої мобілізаційної хвилі, яка прийшла в Україні, є те, що, насправді, ну, якби ті процедури, ті організаційні моменти, які закладені у нас в мобілізацію в її нинішньому вигляді, вони, насправді, не дають відповіді на дуже важливі ключові питання, які в тому числі ну, до певної міри тривожать українське суспільство, українських громадян і, зрештою, не сприяють тому, щоб українські громадяни, ну, скажімо так, в першу чергу самі добровільно йшли в ці мобілізаційні хвилі. Так? Ну, я маю на увазі те, що в нас мобілізаційні процедури, вони насправді в першу чергу зосереджені на те, щоб в даний конкретний момент набрати ту кількість, ту планову кількість людей, яку розподіляють по військоматах, так, по ТЦК. Але залишається відкритими питання, через який період ці люди будуть демобілізовані, а в який спосіб ця процедура демобілізації буде відбуватися, що буде відбуватися з людьми, які, наприклад, отримують поранення, так? Чи, ну, скільки часу відводиться на фізичну реабілітацію, скільки часу відводиться на психологічну реабілітацію, чи будуть мати можливість ці люди відновитися не тільки фізично, але і психологічно, так? Знову ж таки, отримавши певний додатковий час, не повертаючись на фронт, так? Зрештою, як сформувати резерви для того, щоб компенсувати ось такі процедури, да, ротації на фронті, ну і зрештою демобілізації тих людей, які були мобілізовані в попередніх хвилях. І насправді найбільша проблема полягає в тому, що ні в попередній версії, так би мовити, да, цих мобілізаційних процедур, ані принаймні в тому, що ми чуємо зараз про по обговоренню нинішньої ініціативи законодавчої по мобілізації, ми, на жаль, цих відповідей на ці ключові питання не чуємо. Ну, тобто ми бачимо, що знову, на жаль, максимальний фокус робиться на те, щоб ну, зібрати велику кількість людей, да, ту, яку потрібно зараз, і відправити їх на фронт. Yeah. Ну, але зрештою, Росія так робить. Да? Росіяни взагалі відправляють людей просто в один кінець, да? Бо їм абсолютно не цікаве питання демобілізації, їм не цікаві питання, що буде з тими людьми відбуватися після того, як вони отримають поранення, так, чи як вони будуть повертатися з поля бою. Да? Ну, тому що російське військово-політичне керівництво, воно людський ресурс свій, власне, розглядає зовсім інакше. Тут же, якщо відштовхнутися від цитати генерала Залужного, що головним пріоритетом є берегти життя кожного військовослужбовця, то очевидно, що одним із наріжних каменів от цієї нової законодавчої ініціативи по мобілізації мають бути якраз процедури, які пов'язані не тільки з тим, щоб зараз в цей конкретний момент зібрати потрібну кількість людей, так, їх підготувати і відправити на лінію зіткнення, але і як далі опікуватися цими людьми, як організаційно забезпечити ефективну демобілізацію цих людей для того, щоб, ну, знову ж, військове командування не говорило про те, що не вистачає людей, і ми не можемо демобілізувати тих, хто є там зараз, тому що їх нема на кого міняти. Тобто це автоматично підтягує питання формування резервів, так, мобілізаційних тих, які, ну, зможуть зняти оту проблему, про яку постійно говорить військове керівництво нашої держави. Тобто, насправді, мені здається, що виходом з цієї ситуації є максимально комплексний підхід от до вирішення цієї проблеми, а не знову фокусуватися на тому, що в цей конкретний момент нам треба зібрати потрібну кількість людей. Ну, а що з ними буде далі, це вже ми будемо вирішувати по ходу справи. Пане Тарасе, як ви бачите, скільки часу може зайняти врегулювання ось цих непорозумінь? І я не знаю, хто може виступити фронтменом, який точно зарадить, порадить і дасть питання, і відповіді на ті питання, які ми ставимо, і які ставить Залужний? І, вибачте, чому ми тільки зараз цим займаємося? У нас 2 роки війни повномасштабної скоро. Ну, ви абсолютно праві. Це те, про що ми вже говорили з вами, ще в першій хвилі мобілізації потрібно було закласти ось всі ці моменти і всі ці процедури. І тоді зараз, ну, загалом би таких гострих питань не виникало, не виникало би, ну, таких гострих моментів з мотивацією громадян, не виникало б цих більшості цих проблем з тим, що, ну, насправді представники ТЦК, вони виловлюють на вулицях громадян, так, ну, тому що і їхня робота, вона заточена під зовсім інший результат, і, зрештою, військово-політичні
політичне керівництво в нас в країні, воно бачить мобілізаційні процеси поки що тільки з одного боку, насправді. Мені здається, що тут повинна бути максимально командна робота, тому що ми бачимо, що, ну, от, принаймні, навіть от ті моменти, які ми вже затихнули в нашій розмові, вони стосуються не лише компетенції суто військового керівництва країни, вони також стосуються компетенції і політичного керівництва країни. Да? Тобто, ну, питання формування тих самих резервів, соціального забезпечення, так, демобілізованих і так далі. Тут треба, щоб, ну, ми побачили оцю от спільну командну роботу і політичного, і військового керівництва країни, тому що, ну, для того, щоб ця система зрештою ефективно запрацювала, потрібно, щоб, ну, до цих зусиль, до цієї роботи були долучені не лише там командування Збройних сил України, але і в тому числі профільні міністерства, Кабінету міністрів, народні депутати і так далі. Ну, найголовніше в цьому, не звести цей процес до, скажімо, політичних суперечностей, та? Тому що, ну, ми розуміємо, що дуже багато моментів, які стосуються внутрішньої політики, ми свідомо і правильно відклали на час після нашої перемоги, але тим не менше, ну, ми розуміємо, що є представники в різних політичних силах, які будуть намагатися використати і ось такі гострі моменти, так, для того, щоб, ну, зрештою цей процес політизувати. Так ось, насправді, цього допустити абсолютно ніяк не можна. Треба максимально об'єктивно і максимально, ну, скажімо так, професійно підходити до цих моментів, тому що там насправді цілий комплекс питань. Да? Там, ну, одне з питань, наприклад, які піднімалися, це можливість того, щоб відправити на фронт, наприклад, поліцейських. Да? Це теж питання, яке треба розглядати не з політичної точки зору, а його треба розглядати з максимально професійної, тому що ми повинні пам'ятати, що поліція це є один із безпекових інструментів нашої держави. На національну поліцію покладені певні функції забезпечення правопорядку, так, і правового режиму в державі. І зрештою, нам все-таки потрібна якась певна кількість поліцейських на вулицях для того, щоб, ну, в нас ситуація з охороною правопорядку, вона теж не завалилася і потім не довелося шукати додатково ще й людей в Нацполіцію. Тому, насправді, це всі ці моменти, вони потребують максимально професійної оцінки і, зрештою, ну, максимально зважених рішень. Тобто, якщо в нас є певний резерв поліцейських офіцерів поліції, які, ну, можливо, менше задіяні зараз в забезпечення правопорядку на вулицях наших міст, то, можливо, доцільно, ну, якби, цю частину офіцерів поліції долучити до ось цього мобілізаційного резерву, яким максимально швидко можна вирішити ті певні кадрові проблеми, які можуть виникати на фронті. Але, знову ж, для цього потрібно залучати керівництво Нацполіції, Міністерства внутрішніх справ, тобто це має бути максимально командна робота ключових гілок політичної і військового керівництва держави. Пане Тарасе, дякую. Будемо стежити за цими засіданнями і за тим, що будемо чути далі і обговорювати, чи дослуховуються, можливо, і до нас, і до експертної спільноти. 7 січня російські війська можуть посилити повітряні атаки, а 15-го розпочати новий наступ під Харковом. Ось такою публікацією виходить видання «The Telegraph». І переконані вони, посилаючись на дані західної розвідки, що російська армія готується до масштабної атаки на Куп'янські прилеглі території. Це що такі за анонси, пане Тарасе? Наскільки вони спроможні до таких атак? Вони ж товчаться на Куп'янському напрямку, просто на одному місці, як дитина, яка ніяк не піде. І до чого нам готуватися? Чи захищені нас там рубежі? Ну, насправді, те, що стосується активізації повітряних атак, то, ну, це вже, на жаль, абсолютно звична річ. Ми бачимо, що росіяни періодично ці моменти для нас намагаються максимально загострити, користуючись тим, що поки що в нас за відсутності тих самих літаків F-16 у нас досить обмежені можливості із того, щоб мати інструменти, щоб відганяти російську фронтову авіацію не тільки від безпосередньої лінії фронту, де вона намагається уразити наших захисників, так, наші підрозділи, але й також таким чином захистити нашу цивільну інфраструктуру, тому що дуже часто російські терористичні війська, вони б'ють не тільки по наших військах, але вони також і б'ють по цивільних об'єктах, по цивільній інфраструктурі, намагаючись чинити оцей терористичний психологічний тиск на громадян України. Тому, ну, цей момент, він абсолютно прогнозований, і тут очевидно, що наша реакція на таку загрозу, вона буде продиктована тим, скільки
засобів, принаймні тих, якими ми зараз користуємося, так, наземних зенітно-ракетних і зенітно-артилерійських комплексів у нас є, для того, щоб максимально захистити оці от прифронтові регіони України і при цьому не наражати на небезпеку знову ж ті самі засоби, тому що в нас їх насправді не так багато, і ми бачимо, що наші західні партнери, ну, мають певні проблеми тимчасово поки що, так, поки вони там не переналаштували свої ВПК, щоб постачати нам ту кількість засобів ураження, яка нам, ну, в принципі, необхідна для того, щоб дати росіянам зрозуміти, що, ну, скажімо так, їхня присутність на території України, м'яко кажучи, не вітається. Якщо говорити про загрозу російського наступу з Харківського напрямку, то насправді про такі ризики говорилося ще і до публікації The Telegraph, так? Така можливість обговорювалася вже впродовж останніх кількох тижнів щонайменше. І, ну, тут йдеться про те, що росіяни на Харківському напрямку зі свого боку потенційно можуть зібрати достатню кількість живої сили для того, щоб спробувати, ну, скажімо так, відкрити там ще один фронт і ще по одному вектору спробувати проводити наступальні операції. Тут логіка росіян до певної міри зрозуміла, враховуючи те, що вони повністю загрузли на майже всіх ділянках фронту, так, від сходу до півдня. Їм потрібно зробити так, щоб ми відволіклися на ще один напрямок і були змушені відправити для того, щоб прикрити цей напрямок, відправити певну частину підрозділів, які забезпечують стримування російського наступу на сході і, зрештою, утримання наших позицій також на південному напрямку. Ну, це головний розрахунок росіян, і навіть якщо їм не вдасться нічого на Харківському напрямку, але вдасться відволікти наші сили і засоби туди, то вони будуть спробувати використовувати для ситуацію для того, щоб мати можливість просунутися десь на сході. І за оцінками і наших аналітиків, нашої розвідки, і наших західних партнерів, на Харківському напрямку росіяни здатні десь впродовж трьох тижнів спробувати зібрати ось цей ударний кулак для того, щоб спробувати знову ж таки відкрити ось цей новий напрямок, да, атакувати нас на Харківському напрямку. Ну і зрештою, оскільки ця інформація, як мінімум в публічному просторі, їй уже майже місяць, так, то зрозуміло, що наші спецслужби, наша військова розвідка точно володіла цією інформацією до того. І очевидно, що наше військове командування прораховує в тому числі і такі загрози, і ризики на цьому напрямку. Ну і зрештою ми бачимо, що в нас по можливості, там де це можна робити безпечно і ефективно, ми намагаємося укріпити наші рубежі на північному сході для того, щоб застрахуватися від ось таких сюрпризів від російських терористичних військ. У повітряних силах поки не підтверджують інформацію про використання Росією ракет «Іскандер». Іншої думки Сполучені Штати кажуть, таке вже було 29 грудня і 2 січня. Росіяни застосовували. Wall Street Journal пише, що не лише північнокорейські в них балістичні ракети, а й Ірана клянчать. І, можливо, вже навесні, якщо будуть просити на колінах, то отримають. Ну, очевидно, що це є так метафорично. Насправді вони взамін мають що дати Ірану. Ми розуміємо, ядерні розробки і не лише. Диктатори єднаються, пане Тарасе. Що нам потрібно розуміти про використання ось цих ракет «Іскандер»? Чи дійсно вони нагадують «Іскандери» і насправді це так, це погано, але ми готові справлятися з такою загрозою? І ваша, ну, прогнози, справа невдячна. На перспективу, як все-таки оцінюєте, дасть Іран і наскільки ось це вже буде ризиковано і які позиції Росії в повітряному просторі в ракетних атаках це зможе покращити? Ну, насправді, ризик того, що Іран все-таки погодиться на цю співпрацю, вони абсолютно виправдані і вони достатньо великі, враховуючи те, що, ну, ви абсолютно праві, що формується оця, ну, фактично сформована ця візла Москва-Тегеран-Пхеньян. І тому абсолютно природно, що і північнокорейський диктатор теж допомагає російським військам не лише боєприпасами до їхніх артилерійських систем, там, до ствольної артилерії і до реактивних систем залпового вогню, але також і пробує передавати свої балістичні ракети. Стосовно технологічності північно-корейської і іранської балістики, ну, тут ми повинні пам'ятати, що всі ці технології, вони насправді, так само, як і сучасні російські, вони родом із Радянського Союзу. Тому, так чи інакше, це просто, ну, до певної міри вдосконалені, модифіковані технологічні розробки, які має зараз на озброєнні і Російська Федерація, і Північна Корея, ну і відповідно Іран. Зрештою, ну, чогось такого суперпринципово нового в даному випадку очікувати не варто, суто такому технологічному аспекті, але тут важливо інше.
Важливо те, що от така допомога з боку Пхеньяну і з боку Тегерану дозволить росіянам продовжувати вести оцю свою агресивну війну в тому форматі, до якого росіяни найбільше звикли. Так? Тобто це користуватися власною кількісною перевагою. І ця кількісна перевага використовується росіянами не лише в живій силі на полі бою, але і в кількості тих ударних засобів, які вони використовують проти нас. Тобто, ну, зрозуміло, що у російського ВПК є певні можливості виробляти власні боєприпаси до цих от балістичних систем, але очевидно, що рівень виробництва і темпи виробництва російського ВПК, вони не задовільняють російських генералів, які звикли витрачати набагато більше, аніж в них є в запасі, і вони можуть отримати від власного військово-промислового комплексу. Тому ту кількість, якої не вистачає, Росія, бачимо, що максимально ефективно намагається компенсувати за рахунок подачок від Ірану і Північної Кореї. Тобто, головна загроза в цій ситуації для нас буде полягати в тому, що російське командування таким чином буде намагатися отримати максимально велику кількість оцих от балістичних боєприпасів для того, щоб використовувати їх на тому рівні, який або дозволить перевантажити по максимуму наші системи протиповітряної оборони там, де ця балістика може їх дістати, і дістати ті цілі, які намагаються вразити росіяни. Ну і зрештою це дозволить росіянам вивільнити потенційно більшу кількість інших ударних засобів, таких як, наприклад, крилаті ракети або дрони камікадзе, для того, щоб вражати цілі глибше на території України і, відповідно, при цьому змушувати нас більше реагувати в першу чергу на балістику. Тобто, до цих моментів ми точно маємо бути готові, і ми точно мусимо прораховувати додаткові інструменти, додаткові засоби для того, щоб захистити в першу чергу українські міста від російських балістичних ракет там, де ці ракети будуть пробувати діставати цілі на українській території, ну і зрештою посилювати системи протиповітряної оборони в нашому глибокому тилу, тому що ми маємо розуміти, що росіяни туди будуть пробувати діставати тими засобами, які в них є і якими вони вже активно користуються. За ці зрозумілі об'єктивні розставлені акценти, за вашу роботу і позицію вам дякую наразі, пане Тарасе. Спасибі, що знаходите час. Сподіваюся, частіше будемо зустрічатися тут. На все добре. На все добре, спасибі вам. Вам дуже дякую. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду демократичної ініціативи Мілька Кучерєва, був разом із нами. Що ж, росіянчики в Криму стверджують, що сили ПВО знищили українську протикорабельну ракету «Нептун». Ось так прийшов до них, значить, карати їх Бог морський, над північно-західною частиною Чорного моря. Так, а вже ж. Міністерство агресії, як ви бачите, Російської Федерації, присічення, січення і уніштаження звітує, що 5 січня, тобто сьогодні п'ятниця на календарі, рік 2024, близько 12:30 за МСК, присікли вони знову попитку київського режиму. Вони оце контр-В просто роблять, ви зрозуміли. Здійснити терористичну атаку. Не знаю, я нічого не запускала. Я ж тут сижу, працюю. Хто це київський режим? Непонятно. З використанням протикорабельної ракети «Нептун» по об'єктах на території Російської Федерації. Ну і, звісно, їхня ПВО, вона зовсім не дірява, вона дуже славна, вона добре працює і знищила українську ракету, виявила спершу, потім знищила. Все теж, як завжди, по схемі над північно-західною частиною акваторії Чорного моря. Але в Криму якось чули інше, і вибухи там чули. Але, тим не менше, ці звітують. Я нагадаю, що сьогодні із самого ранку губернатор незаконний ставлений Кремля Севастополя Мішка Розважаєв звітував про те, що дим над в районі Севастопольської бухти, звісно, це засоби маскування, в нього так завжди теж по стандартній схемі пости, а потім якась чогось евакуація Севастополя по 100 людей. Да, в них постійно не сходяться ось ці пазли їхнього брехливого рівняння, але бачимо, що масштабуються удари по Криму. Друзі, зараз секунду вам дякую за те, що я не встигаю попросити, а ми вже разом отак працюємо на перемогу. І ми закрили збір для нашого колеги з 24-ї бригади, для журналіста сайту 24-го каналу В'ячеслава Журби. Нагадаю, цей збір ініціювала, ми її підтримували, головна редакторка сайту 24 Анастасія Зазуляк. Дуже дякуємо вам, що ви разом із нами. 680 тисяч нам вдалося зібрати, а відтак тепер FPV-дрони матимуть наші хлопці на Донбасі, на східному напрямку. Знаємо, що це дуже важливо, ефективно палити вороже озброєння, виконувати поставлені завдання, що саме дрони і FPV-дрони є неабиякою вагомою, значною складовою тієї війни, яку ми ведемо проти такого масштабного, великого, потужного ворога. І при цьому ворогу нічого не вдається, а все завдяки тому, що ми з вами ось такі об'єднані і спільно працюємо для перемоги. Спасибі вам від душі.
Ситуація на фронті може змінитися, але Путін не досягне своєї мети в Україні. У Державному департаменті США допускають, ситуація на полі бою в Україні може змінитися, але стверджують, держава-агресор Росія вже програла. Бачите, ж не просто так кажу, Білий Дім теж не погоджується. Адже своєї основної мети Москва не досягла. Російський диктатор Володимир Путін мріяв захопити всю Україну, але зазнав невдачі. Про це говорить речник американського відомства Меттью Міллер. Почуємо. Ми бачимо Україну, яка здатна міцно стояти на ногах, яка розбудовує свою економіку, свою армію. Ситуація на полі бою буде дуже важкою без додаткової підтримки від Сполучених Штатів. І ми вважаємо, що потрібно продовжувати їх підтримувати. І думаємо, що Конгрес зрештою це зробить. Але ми віримо, що Путін не тільки не досяг, але й не досягне своїх кінцевих цілей. Штати не вважають, що війна в Україні складається на користь Росії. Українські війська звільнили близько половини території, яку Росія захопила в перші тижні війни. І навіть протягом останніх кількох тижнів українці продовжують досягати успіхів на полі. На полі бою. Також Міллер заявив, що США не надаватимуть військову допомогу Україні на рівні 2022-2023 років, оскільки прагнуть допомогти нашій країні побудувати власну військово-промислову базу, щоб ми могли самостійно фінансувати, виробляти і закуповувати озброєння. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, але це не означає, що ми будемо продовжувати підтримувати їх на тому ж рівні військового фінансування, що й в 2022-2023 роках, сказав Міллер на брифінгу. Чиновник Держдепу додав, що на даний момент необхідно, аби Конгрес ухвалив законопроєкт про додаткове фінансування, тому що ми ще не досягли того рівня, коли Україна зможе сама себе захистити, спираючись лише на власні сили. У Пентагону є формальні повноваження для того, щоб передати Україні зброю на суму 4,2 мільярди доларів, однак для цього теж необхідне рішення Конгресу, оскільки Україна перебуває в стані війни. Про це говорить речник Міноборони США, бригадний генерал Патрік Райдер. Всі кошти, виділені на допомогу Україні за президентською програмою PDA, вже витрачені. У нас є повноваження витрачати приблизно 4,2 мільярди доларів з наявних фондів, але у нас немає можливості поповнювати запаси, говорить Патрік Райдер. Крім того, він заявив, що Міністерство оборони США зараз активно працює з Конгресом з цього питання, тож Райдер закликає членів Конгресу не зволікати з ухваленням пропозиції Білого Дому про додаткове фінансування для України. Конгрес США, нагадаю, наразі досі ще не схвалив додаткове фінансування для України, але з відпусток повиходили, яєчного лікеру випили. Сподіваємося, що з новим натхненням та завзяттям і візьмуться за обговорення виділення нам допомоги. Та й поспішити би їм не завадило, тому що ворог продовжує тероризувати країну, мирне населення. За минулу добу противник 125 разів обстріляв лише Херсонщину. Про це звітує очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудин. Випускали росіяни 639 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників, з них 4 шахеди. По самому місту Херсон випустив ворог 31 снаряд. Через російську агресію минулої доби одна людина, на превеликий жаль, загинула. Наші співчуття знайомим, близьким та рідним. Ще семеро дістали поранення. Російські військові традиційно цілили по зовсім не воєнних об'єктах, хоча вони кажуть, що воєнних, по житлових кварталах населених пунктів області, об'єктах критичної інфраструктури. Склад гуманітарної допомоги в Бериславському районі обстріляли. За все це буде відповідь. Цієї ночі також, як звітує Прокудень, російська армія вдарила трьома безпілотниками типу «Шахет» по Високому Тяхинської громади, по адмінбудівлі, по модульному містечку. До лікарні доставили 50-річного чоловіка. В нього діагностували поранення черевної порожнини і печінки. П'ятеро людей дістали контузії, серед них підліток. Їх врятувало укриття, до якого вони дісталися до моменту ворожого обстрілу. Тож, друзі, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги, прямуйте до укриттів. Бачите, це рятує життя. Весь вечір і всю ніч окупанти обстрілювали Херсон. Олександр Прокудін також демонструє нам руйнування в багатоквартирному будинку. Наслідки ударів ми бачимо на відео. Просто ось такий терор. Я взагалі страшно уявити, що вже залишається від міста. Росіяни просто не припиняють гатити по ньому. Які ж вони цілі переслідують, прости господи, і як вони готуються до цих псевдовиборів Путіна? Євгенія Вірлич, журналістка з Херсону, головна редакторка видання «Кавун Сіті», долучається до нас. Пані Євгенія, щиро вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Ну от ні стида, ні совісті, модульне містечко атакували шахедами, обстрілюють вирви. Скажіть, будь ласка, яка зараз безпекова ситуація? Чи не ігнорують дійсно мешканці Херсона і регіонів сигнали повітряної тривоги? І з чого цей такий новий старий виток агресії окупантів?
Ну, власне, глобально нічого не помінялось. Вони як обстрілювали, так і обстрілюють. Єдине, що вони змінюють види озброєння. Тобто зараз, наприклад, дуже-дуже потужно вони почали застосовувати шахеди. Час від часу змінюється то більше ракет, менше шахедів, більше градів і так далі. Але в принципі ситуація жахливою, як була, так лишається. Дуже сильно вони географію підтягнули і розуміють, що в прибережних районах і так укриття дуже важко будувати, а після підриву ними Каховської ГЕС взагалі неможливо. Тому в прибережних районах найкраще укриття – це лише підвал. Стосовно того, що чи ігнорують мешканці тривогу чи ні, тут дуже важка ситуація, враховуючи те, що тривога в принципі майже постійно. Тобто 24 на 7 тривають обстріли. Тривога означає, що зафіксована можливість артобстрілу, тобто ще летить щось. Поза тривогою теж бувають обстріли, які, на жаль, тривога не фіксує, тобто не фіксують ті радари, які би ми могли оцінити загрозу, тобто прильоти бувають і поза тривогою. Звісно, мешканці вже розробили цілий ряд лайфхаків за понад рік у цих рісних обстрілів, тому рятуються як можуть, якщо є можливість, ховаються в укриттях. Тим не менш, це не завжди рятує, тому що можуть люди не добігти до укриттів, можуть бути різні ситуації, тому що жити треба, виходити на вулицю теж треба. І, мабуть, не секрет, що нещодавно загинув хлопчик 11-річний, і це велика трагедія. Ще один хлопчик лежить у реанімації у важкому стані. Тобто, як би не ховались, але ці обстріли, які є поза тривогою, вони все одно не дають спокою і, на жаль, не завжди є можливість себе берегти. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, чи евакуація зараз посилена, чи люди вже, на превеликий жаль, звикли і живуть в таких умовах? Ну, евакуація, можливість евакуації є завжди, вона триває, але тут треба розуміти людей, які весь цей час живуть в цих умовах. Вони не хочуть виїжджати вперше, тому що це рідна домівка, і вони її вберегли так чи інакше під час окупації, під час обстрілів. По-друге, людей лякає невідомість, і по-третє, люди все ж таки в цей час, час від часу вони кудись виїжджають. Миколаїв, Одесу, Київ, різні міста, їдуть до знайомих, їдуть по лікування, наприклад, якщо немає можливості лікуватись в місті. Скільки історій я чула, скільки історій нам розказувало, що куди б люди не їхали, вони хочуть поїхати додому. Їм дуже страшно за те, що відбувається вдома. Це от такий от психологічний аспект. І, відповідно, люди не дуже активно користуються евакуацією, хоча потроху стали виїжджати, як на мене, більше родин з дітьми, працюють психологи, які все ж таки наголошують на тому, що дитина має навчатися і жити в більш-менш спокійних умовах. Пані Євгенія, готуються російські терористи, окупанти до цього карго-культу, фарсу, псевдо, які тут можна слова не застосовувати, звісно, нам всім це очевидно і без моїх геніальних уточнень, це я іронізую, готуються до псевдовиборів Путіна, спостерігачів шукають на тимчасово окупованих територіях, хочуть імітувати легітимність процесу, очевидно. Як триває ось ця підготовка, прости мене, Господи, наскільки це буде нагадувати ті псевдореферендуми, які вони проводили восени минулого року, і чи можна якось цьому протидіяти? І чи є там якісь пропагандистські, до речі, елементи, можливо, там за нього агітують? Ну, насправді, у вас прекрасні коментарі, дякую вам за це. Там пройшов цей псевдозбір підписів на підтримку Путіна, да, на підтримку кандидатів в президенти, цей фарс. І зараз вони дійсно набирають спостерігачів, набирають тих людей, які би могли там працювати. Ну, власне, це всі ті люди, всі ті зрадники, які перекочували на лівий берег і брали участь у так званих референдумах і так далі. Тобто всі ті, хто тоді були на виборах, вони перекочовують ці псевдокомісії зараз. Деякі з них, щоправда, міняються
територіально, тому що вже їм не так затишно на Херсонщину, вони поїхали далі там до Москви, Анапи і так далі. Але здебільшого особи одні ті самі. І що цікаво, що тоді їх не вистачало, що зараз їх дуже не вистачає. Шукають росіяни людей, шукають з немісцевих, намагаються завозити своїх. Тобто весь цей процес ідеї, він супроводжується психологічним тиском. Росіяни завозять книжки до бібліотек, до школ, проводять пропагандистські заходи, і дуже-дуже посилюється це Євгенія Вірлис, журналістка з Херсона. А ми говоримо про те, що російські окупанти готуються до псевдовиборів Путіна. Хочуть вони легітимізувати цей пропагандистський фарс. Ми всі розуміємо, що ні про яку змінність влади там не йдеться. Це занадто у Путіна кишка тонка. Я вам в своїх програмах Санеку цитувала, да, що владу отримати легко, а тяжко її передати комусь наступному. В цьому і є мужність, і сміливість. Це саме ці риси, яких немає в російському диктатора, ані мужності, ані сміливості. Тому пані Євгенія повертається до нашого ефіру ще на кілька хвилин. І пані Євгенія, у зв'язку з цим, як вони ще посилюють і репресивні свої заходи на фоні цієї підготовки, ну і на фоні того, що ми всі не забуваємо, що плацдарм український не один навколо кринок ніколи не дівається? Так, вони дійсно дуже-дуже налякані цим плацдармом українським. Вони постійно якісь міфічні цілі збивають, розказують про це в своїх каналах. У них постійно все під контролем і так далі, але паніка відчувається, у них відчуваються ці ротації, їх видно. І справа у тому, що доволі відома штука серед тих, хто пережив окупацію, ось ці ротації, коли змінюються військові російські, вони все починають спочатку, тобто одних і тих людей можуть бути обшуки по кілька разів. Оці пошуки міфічних ДРГ, вони проходять, і час від часу, коли змінюється, знову проходить ротація якась військових російських, вони знову шукають там же, де й шукали. Тобто вони, скоріш за все, складають якісь списки, ніяких міток не ставлять, у кого вони були і що вони робили. І одних тих самих людей обшуки по кілька разів. З 1 січня вони знову прикручують можливості отримання соціальних послуг без російського паспорта. В принципі, декламували вони це і раніше. Зараз без російського паспорта жити майже нереально і продовжують закривати якісь медичні пункти. Дуже мало аптек, хоча в своїх медіа вони розказують, що вони там і контролюють аптеки і так далі. Аптек вкрай мало. Препаратів вкрай мало, препаратів для лікування складних захворювань немає просто і немає можливості їх віднайти, тому що якщо раніше можна було організувати хоч якісь там рік тому поставки з підконтрольної території у України, то сьогодні це нереально. Тобто закручують гайки, вони як можуть, як вміють, постійно ходять озброєні люди, шукають ДРГ і на ринках, і в усіх місцях, де можна віднайти людей. Перелякані і нікчемні. Пані Євгенія, в нас буквально дві хвилини, але, звісно, я вас не можу не запитати, бо ну, наша аудиторія, я не буду вже ніяку передісторію говорити, бо наша аудиторія не сміється з такого. Це свідчить, звісно, про рівень інтелектуального розвитку і підходу до професійності роботи. Ви подали скаргу на канал 1+1 через оті жарти навіть про переселенців зі Скадовська. Угу. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась реакція? Так, буквально годину чи дві тому комісія з журналістської етики зробила заяву. В принципі, це те, що, чого я і прагнула, щоб колеги оприлюднили публічну реакцію на це, порекомендували медіа утримуватись від певних дій. Ну, в принципі, це і є місією комісії висловити позицію, рекомендувати медіа, як діяти в таких ситуаціях. Відповідно, скаргу я також надіслала до Нацради з питань телебачення та радіомовлення вже з конкретним посиланням на статтю закону про медіа, яку вони порушили, якщо я правильно пригадую, це стаття 36, там, де вони застосовують дискримінацію. Тобто це дійсно ганебний гумор, такого не має бути, і я дуже вдячна тим колегам, які мене підтримали. І дійсно дуже багато мешканців України, не лише Скадовська, дуже багато мешканців України підтримали
ті скарги, які і я давала, і мої колеги вже скаржаться на інші шоу, тому що це дуже чутлива тема. Нас дуже часто навчають, як правильно висвітлювати чутливі теми, і тут виходить ось такий скетч-ролик, який висміює. І насправді він не підштовхує вивчати українську, він підштовхує ненавидіти, зневажливо ставитись до тих людей, які змушені були переїхати, втративши все. Тому реакція вже є, я з неї дуже дякую своїм колегам. Я вам за позицію теж дякую, пані Євгенія, і за те, що для нас знаходите час. Спасибі вам, що інформуєте. Бережіть себе, будь ласка, до наступних зустрічей. Дякую, навзаємчик, до побачення. Дякую. Євгенія Вірлич, журналістка з Херсона, головна редакторка херсонського видання «Кавун Сіті», була разом зі мною. Ці дві години, друзі, провела з вами я, Ірина Узлова. Звісно, надовго не прощаюся. Приходьте на YouTube, там стріми, інтерв'ю. Буду на вас чекати. В цій студії ми зустрінемося вже вівторок, буквально з 10-ї години, 8 січня. Приходьте, буду також рада зустрічі. І бережіть себе, вірте, Збройні Сили України точно переможемо. І не перемикайтеся нікуди, тому що Інна Набок готова вже за кілька хвилин повернутися і розповідати вам про все найцікавіше, найактуальніше, що відбувається із фаховими гостями нашого ефіру.